Усім привіт, вітаю вас у новому дні Влогмасу. І сьогодні ми будемо оглядати розвороти ілюстрованого видання Гаррі Поттера. Та не дарма я так нарядилась. У мене є всі 5 книг, і ми будемо оглядати там самі такі великі класні розвороти. Тобто всі книги ми, звичайно, оглядати не будемо. І я, по ходу, буду говорити якісь думки по Гаррі Поттеру, тому що Гаррі Поттер напряму завжди асоціюється з Новим роком. Тому будемо приступати. Почнемо з першого філософського каменю. І перша ілюстрація тут дуже цікава. Пам'ятаєте, там був момент, коли описувалась у книзі дуже яскраво, скільки там фотографій Дадлічки, що там просто музей Дадлічки. І ось тут є у нас фотографія, тому що в фільмі цього не було. В фільмі там є якісь фото, але це не так яскраво показано. Тут прям Дадлічка у всій красі. І по цим фотографіям видно, яка він капризна дитина, яка він от просто мерзкий хлопчик, мерзенний. Наступна тут цікава ілюстрація, як Гаррі, де він жив, от його комірка. В фільмі, знаєте, мені завжди казалось, ну чого він жаліться, там доволі таки затишна комірка, жити під сходами, це ж доволі непогано. Знаєте, така місцина для інтроверта, там тихо, тебе ніхто не чіпає, а міг би жити з Дадлічкою в кімнаті, да? Але тут у книзі прям показано, що тут павуки, що це просто кладова, там немає ні ремонту, нічого, ну да, дуже дивно, без ремонту, ну коротше. Ой, тут ми маємо перше появлення кого? Драко Малфе. О, перший чистий розворот. Це ми бачимо ось цю платформу. Димохід з дракончиком, якась золота свинка. Котики. Мені дуже подобається, що деталізовано все. Дивіться, яка тут шляпа. Вона зовсім інша, ніж в фільмі. Вона з таких лоскутків тут. Це місцина, де жив Хагрід. Як я розумію. Боже, яка гарна осіння атмосфера тут. Це той момент, де вони з Гаррі, Малфой і Гаррі ловили за незабудьку ось цього Невіла, здається, чи кого. Розділ 10 Геловін, подивіться, як атмосферно, як гарно. Троль прям мерзенний. Ну, знаєте, в фільмі доволі таки гарно показали троля, мені подобається. Вау, який розворот. Боже, тут прям про тролів, це гірський троль, троль-циклопедія, лісовий троль. Маніпусічки мозок троля. І дірочка тут, дірочка прям. А ось Герміона. Не знаю, у мене таке змішане відношення до Рона. Я знаю, у Рона багато хейтерів. Мені особисто він... Іноді подобається, іноді у нього є доволі такі значні плюси, значні досягнення, як шахи, наприклад. І він доволі таки рішучий. Але іноді, от по відношенню з Гаррі у нього дуже якісь аб'юзивні стосунки, він йому заздрив постійно, це, звісно, ужас. Дивіться, яка мінєвра Манконегл. О, трьохголова собака, клас. Ну тут він прям такий лохматий. У фільмі, знаєте, там як три пікінеса. Ну тобто такі пласкі морди, така собака не дуже страшна. Тут прям волохатий, такий вовкулак. З зубами такими. О, цей момент, коли професор знімає там Володя. Фу, тут прям око таке страшне. Гарічка, такий мілашка. І ось у нього прям... Боже, так мені подобається, знаєте, що подобається деталі. От, наприклад,
як у нього окуляри пошкоджені там. О, який гарний розворот! Ну, не розворот, а цей плакатик такий. Це коли Гриффіндор переміг. Осінь. Ну, перша книга, прям, знаєте, фільм асоціюється з Різдвом. От фільм прям дуже різдвяний, там такі червоні кольори, клас. Тут все ж таки перша книга, вона дуже осіння, тут Геловін, тут дуже багато осені, такі яскраві помаранчеві кольори, є така похмура атмосфера. Давайте другу подивимось. Ось перший розворот, схожий на теплицю з гри. Хто грав у гру, той пам'ятає, там була така теплиця закинута. Так, у цій книгі у нас Добічка. Боже, який тут Добі з таким носиком. Ну, у фільмі мені більше Добік подобається. Як гарно, такі гарні, знаєте, кольори теплі. От прям наче коли сонце тільки встає. Боже, які страшні фігурки. І зараз Хагрід його спасе. Ой, ну оце, знаєте, оцей розворотик, вони просто це Ctrl-V з попередньої книги. Блін, Мандрагора. Як мені подобаються ці моменти, коли вони вставляють, як, знаєте, шматочки з підручника. Дуже гарно. О, клас. І от Малфой маленький. Ого. Тут він прям такий сучоныш малий. Вау, що це таке? О, пам'ятаєте, це коли він почав спілкуватися з цим щоденником Тома Редла? Боже, як тут гарно показано. Професорка травології. Боже, які тут мандрагори. О, дивіться, Арагог. Так, детально павучки прям промальовані. Дуже схожі на... Ну, якщо мені чесно, мені друга частина не дуже подобається. Вона така похмура. Вона така заунивна, знаєте. О, як гарно. Тут самець є і самка. Яєчко показано. Блін, осі, звісно, ну, додаткові якісь як вставки з книжок, це такі бонуси приємні. О, коли Добі отримав шкарпеточку, мій улюблений момент. В'язання з кабану, це ж тут оцей автобус, клас. Цікава, буде ілюстрація чи ні? Це пам'ятається? Клас! Це коли тітку роздула. Дивіться, у неї прям тут носа нема. І очі випадають. О! Це... А я щось не пам'ятаю, що це таке. Вау! Це урок Хагріда. Блін, а я й забула, що там декілька було цих клювохватів. Клювокрилів. Боже, які гарненькі. Мені дуже подобалось в грі оці Hogwarts Legacy грати, літати на них. О, Северус Снейп. Ну, дивіться, тут він більше схожий на опис книжний. Того, що... Ну, Алана Рікмана важко назвати страшним там чи неприємним. І волосся у нього не таке сальне, а тут прям, ну, такий більше схожий і менше визиває симпатії. Того що Алан Рікман все ж таки повпливав на персонажа і зробив його симпатичним. О, який гарненький котичок! Пітер Педігрю, вонючка, фу. О, в кулака. Так, який страшний розворот. З цим, з дядєю Гаррі Поттера, з Крещеним. Це вже момент, як я розумію, коли вони були в Плачущій Іві. Під Плачущою Івою. Плакучою. О, а оце Рімус.
Римус Люпін. Дивіться, як цікаво, у нього луна прикріплена. Ось і все. Отут останній розворот, такий з дементорами страшними. Я вам скажу, у цій у третій книзі доволі мало ілюстрацій. Вся надія на келих вогню. Ми можемо більше биту побачити. Боже, як цікаво, у неї светр у формі пчелиних сот, і на них маленькі бджілки. Дитячі малюнки. О, цей момент, коли вони йшли до башмачка. О, тут показали фліртуючу Герміону з цим. Забула, як його патісончиком. О, це вже у нас кубок вогню. Ну, загалом схоже, як ми бачили у фільмі, але проходив він зовсім не так. Крам. І крам тут зовсім інший, бачите, волосся довге таке. О, мої улюблені розвороти, як з цих шматочків з книжок. Шведська короткокрилка. А, ось початок, де ми бачимо цих драконів, і потім ми можемо роздивитись. Це зелений дракончик. Потім ось ця шведська короткокрилка. І більше щось нам не показали, тільки два показали. Вау! Страшний такий. Це той, що Гаррі дістався, самий такий складний. Ого, Гаррі тут уже такий дорослий мужик, прям. Вау, який бал! Дивіться, які наряди! Воно набагато святковіше виглядає. Мені, якщо чесно, не подобається. О, а це хто нещасник? Такий нещасний якийсь. Мені не подобається в книзі, ой, в цьому фільмі бал, тому що він якийсь, не знаю, недостатньо магічний, мало в ньому магії. А ось у нас Рон в своїй страшній манті. Це корабель Дурмстрангів, як я розумію. Чи що це за корабель? О, випробування з русалками. І лабіринт. Гарно передали атмосферу, тут прям все таке темне. І ось цей пам'ятник, на якому буде висіти Гарічка. Вау! Які очі! Це ж Володя у нас такий урод. У нього ж очі червоні. Я знаю, що це актор настояв на тому, щоб у нього були не червоні очі, а справжні. Що це буде виглядати більш страшно. Можливо. А це Гарічки явились його родичі. Так, а це уже справжній професор. Виглядає він, звичайно, ну, прям капець, наче фільм жахів. У фільмі його більш якось зробили затишним, я би сказала, таким дідуганчиком приємним. А тут, звісно, ну, такий він уже страшне. А, і цей момент, коли Герміона зробила ту журналістку прокляту жучком. Клас. Такий жучочок. І остання у нас Орден Фенікса. Шоста поки не вийшла. Я знаю, що вона вийде колись. Бачимо голову домовика. І ми можемо зрозуміти, яке відношення у магів до них. О, такий милий розворот, да, не схожий прямо на моторошний Гаррі Поттера. Цей момент прям як з фільму, коли він в качельці сидить. Оце, до речі, сама товста книжка серед всіх. Патронус, як гарно. Патронус Селені, як у його тата. Гарно зобразили патронуса. Так. Це у нас родове дерево Блеків. І деякі у нас тут спалені, бачите.
фільмі про це йшлося, звичайно, в книзі більше про їх родовід. О, це уже Гаррі на суді і з ним Дамблдор. О, Луна Лавгуд. У неї тут грибочки такі з пробочками на шиї і квіточка. Знаєте, мені здається, що актриса доволі таки підходить під цю роль. О, яка мерзенна тварь зробили вони з цієї професорки Амбрідж. Професорки Амбрідж. Яка вона прям мерзенна тварь. Ого, це пам'ятаєте, коли він повернувся, здається, з велетнями він повинен був. Так, да, це він від велетнів повернувся. Його побили дуже сильно. О, який розворот. Велетні. Розворот присвячений велетням, які вони бувають. Мій улюблений момент. Клас. Коли брати Уізлі вирішили, що наука це не їх, і треба розважатися. Вони запустили це в салюти там. Звільнили всіх. Дуже гарно. Прям після таких моторошних, знаєте, розворотів, такий яскравий прям. Кентаври різні. І велетень. Цей момент я, до речі, не дуже пам'ятаю. Що це вони нападали. Чи він напав на них, чи вони на нього напали. О, це гарненько щось. Боже, і це я не пам'ятаю, коли вони на фістралах летіли. Я щось уже все забула, треба перечитати. Так, це я пам'ятаю, це коли вони вирішили рятувати Блека. І от ми бачимо смерть Блека. Белатріси, до речі, люстрашки тут щось не було. Або я її пропустила. І як гарно. От корчиться Володя. І Волан-де-Морт такий хірак-хірак, клас, дуже гарно. І от, ну якби Гаррі страждає, і Волан, ну і цей Дамблдор такий, типа, ну що я можу зробити? Скоро і ти помреш, этот Гарічка. І тут от якби показано, що от собачка йде, да, на розвороті цьому, як Блек, але він же вже мертвий. Дуже сумно. Що я можу сказати з приводу того, що я побачила, з приводу ось цих книжок? Чи варто їх купляти, чи не варто їх купляти? Я вважаю, якщо чесно, моя чесна думка. Як подарунок, дуже класно мені подарував чоловік. Але якщо купувати самому, достатньо буде для себе купити першу частину. Першої частини буде з головою. Тобто усі мати варто тільки, якщо це подарунок. Того, що у першій частині саме найбільше ілюстрацій. Далі вже, звичайно, вони товсті, книги товсті, тут більше йде тексту. Але заради... От заради є все-таки деякі бонуси, заради яких, можливо, і варто собі прикупити. Це ось ці частини, які йдуть як частини магічних книг, там, які присвячені велетням або драконам і так далі. Але можна просто познаходити для себе ці розворотики або плакати якісь і насолоджуватись. А так, я як фанат, якщо ви фанат, звичайно, от бачите, у мене навіть светр Гаррі Поттерний, окуляри гарічки. От, якщо ви фанат, то, звичайно, мені доставляється велике задоволення. Я буду їх читати не один раз, вони у мене заюзаються, вони будуть стояти у мене, вони будуть лежати у мене, вони будуть використовуватися. Але, якщо ви не суперфанат, якщо ви вже підросли і вам вже це все надоїло, то не знаю. Ще деякі от ілюстрації, я б хотіла побачити деякі інші моменти. Ну, тобто, да, можливо, не треба було створювати таких очікувань.
Але у будь-якому разі все ж таке приємне відчуття, є магія, магічні моменти дуже класно показані. Не знаю, мені вони принесуть велике задоволення. Тому, надіюсь, ви зі мною гарно провели час, якщо ви думали купувати, не купувати. Або ви не хотіли купувати, а хотіли так чуть-чуть глазком подивитися, то, надіюсь, вам було цікаво. І побачимось уже завтра. Приходьте ще. І також підписуйтесь на мій канал, поширюйте моє відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі і до зустрічі.